5 грудня у залі урочистих подій виконкому відбулося урочисте зібрання з нагоди Дня волонтерів та Дня Збройних сил України. Розпочали з гімну держави, після чого вшанували пам'ять загиблих та зниклих безвісти волонтерів та воїнів АТО. Привітати представників волонтерського руху в Славутичі та воїнів АТО завітав заступник міського голови Віктор Шевченко. Ми, як ніколи, відчуваємо сьогодні, наскільки важливі боєздатні боєздатна армія, Збройні сили, які спроможні і готові стати на захист своєї вітчизни, своєї країни і дати відсіч протистояти грізному ворогу, агресору. На превеликий жаль, війна, мабуть, жодної війни нема без відданих життів, без скалічених доль, на превеликий жаль. Всю гіркоту цього ми з вами відчули, пережили кожен по-своєму, в своєму серці, з великими переживаннями і скорботою. Тому всім хотів би присутнім побажати міцного здоров'я, висловити слова вдячності за те, що ви з честю виконали свій обов'язок громадянина України і тим, хто приймав участь в бойових діях, волонтерам, які допомагали нашій армії, особливо в перші страшні роки початку агресії. Але ми маємо ще одне свято, і велике свято – це День місцевого самоврядування, як один, мабуть, із головних інститутів і підвалин становлення громадянського суспільства. Тому що всі ми з вами, кожен громадянин України, проживає в конкретному населеному пункті. Він має змогу сьогодні по Конституції, по своїм правам як громадянина, висловлювати і відстоювати свою позицію, об'єднуватись в громадські організації і також презентувати, відстоювати свої права і інтереси. Віктор Івашко, голова правління громадської організації ветеранів АТО, подякував волонтерам Славутича за підтримку та допомогу воїнам АТО. Та зазначив, що саме вони фактично з нуля витягнули нашу армію, допомагаючи одягом, їжею, спецзасобами та навіть транспортом. Скажу відверто, 14-й рік, коли я був на передовій, без допомоги волонтерів ми б не встояли. Це чесно і відверто. Тому що ви нас одягали, обували, годували і фактично багато в чому ще і озброювали. Саме ви присутні тут, та когорта людей, яка попри все, попри війну, попри спротив, допомагала і продовжує допомагати нашим Збройним силам. Великий вам уклін і подяка. А далі подяками відзначили активних представників, благодійників: Ольгу Шляхетко, Андрія Васильця, Ніну Палій, Олександра Осінського, Андрія та Михайла Миколайчук, Тамару Захарченко, Ірину Козинець та Валентину Демидову. Почесні грамоти отримали Аліна Купріянова, Тетяна Осінська та Вікторія Скрипка. Відзнаки за сумлінну службу отримали сержант Андрій Пінчук, що продовжує служити Збройним силам України і після повернення з АТО, допомагаючи армії, солдат В'ячеслав Дилдін, який також займається волонтерською діяльністю, старший солдат Катерина Вводчицева, що постійно співпрацює з сім'ями воїнів АТО, бійцями та волонтерами. Представники волонтерського руху привітали одне одного та воїнів з професійним святом та закликали єднатися задля перемоги та незалежності України. Валентина Гусєва зазначила, що за останній рік їм вдалося зібрати необхідну суму та придбати для військовослужбовців міношукач. А Віктор Івашко подякував в свою чергу міському голові, який хоч і не афішує, та все ж допомагає хлопцям на передовій. Пам'ятаєте, Форд Паджеро, здається, так? Якщо я не помиляюся. Міцубісі Паджеро, так. От, був відправлений на фронт. От, дуже коштовна машина, це позашляховик. Так от, 50% вартості були від Лича Олексія Васильовича і 50% від нашого міського голови.
Якщо він ще виконає одну нашу допомогу залежності до кінця року, то я буду перший, хто буде висувати його на якусь нагороду від нашої громадської організації. Буду просити вашого дозволу за це проголосувати. Колектив нашого телеканалу вітає волонтерів та воїнів АТО з їх професійними святами. Хоча чи можна вважати, що волонтер чи воїн – це професія? Скоріш за все, це поклик душі, прояв небайдужості та самовідданості. Це нелегка справа тих, хто вибрав життя задля комфорту інших. Бажаємо вам ніколи не втрачати віри, впевнено йти до перемоги та врешті-решт здобути її.